А вареники, вареники пироги то саме. Що ще? На що? На хліб. О, оце дуже близьке. Зараз в нас... А, добре, бо я трошки щось не то подивився, добре. Хто знає, з чого роблять крохмаль? Картопля. Картопля. Добре, що ще? З чого? Кукурудза. Кукурудза. Я не почув. Дивіться, ми зараз крохмаль використовують в побуті дуже багато як. Для простування одягу, для щоб кисінь зробити пані, там, для різних страв, одним словом. Але крохмаль діє як індикатор. Його використовують також в хімічних, скажімо, різних досвідах. І ми зараз один такий досвід зможемо провести, і ви, скажімо, зможете його повторити. Він безпечний і все таке. Для цього нам потрібно йод. Як ви думаєте, для чого вам потрібний йод? Для чого йод використовують? Ні, ну взагалі, для чого використовують йод? Побач. Медицині. Йод використовують, щоб припікати рани, щоб з них кров'я текла, і щоб йод на основі шкурту, щоб вбивати мікроби. Одним словом так. Але зараз ми спробуємо зробити такий, скажімо, хімічний досвід, який ви зможете спробувати вдома. Просто візьмете картоплину, розріжете її, бо крохмаль роблять з картоплини. Картоплі, кукурудзи, так. І просто візьмете, капнете йод і, скажімо, побачите реакцію на картоплі. Так, зараз я попробую провести це трохи, скажімо, більше. Не на картоплині, а так. Я так бачу, щось мікрофон то трошки підводить. Добре. Розпочинаємо? Експеримент! Ви що сьогодні каші зранку не їли? Давайте ще раз. Розпочинаємо? Експеримент! Так же справа може краще йти. Так, Сергій насипає крохмаль. Бачите, крохмаль є такого... Обов'язково рукавички, техніка безпеки. Ні, не обов'язково, просто техніка безпеки потрібно отримати. Хотів би дізнатись, хто вчиться зараз. Давайте почнемо з першого класу. В першому класі. Нема. Ні, є один. Добре, в другому. Тоже. В третьому. В четвертому. Може трошки більше рук. В п'ятому. Ну, в шостому зараз, я думаю, багато рук має бути. Що, сьомий? А, тут таке дуже багато. Добре. Добре. Давай. Це крохмаль, це звичайна вода. Я її набрав таку мірну пробірочку. Я також хімію в школі вчив, але не обов'язково хімія все дає. В школі формули. Мені в школі це не показували. Бачите? Крохмаль білий, вода прозора, одним словом, така біла речовина, так? Бачите? Схоже на молоко. Йод, як ви думаєте, якого кольору йод? Коричневого. Так, бачите, йод коричневого кольору. Бачите, тому я вдягнув рукавички, щоб не замазати пальці, не круче. Бачите, все-таки замазав. Нічого. Так. Бачите, крохмаль білий, йод коричневий. Я ще раз вам покажу, так, щоб ви мені вірили. Бачите, коричневого кольору. Як ви думаєте, що станеться, коли я змішаю його? Йод. Так, йод, дивіться, я вам зараз покажу, потім поясню, як, чому воно так. Бачите, йод такий коричневий, так стікає свій потихеньку. Бачите, речовина стала синього кольору. Вона мала стати по логіці коричневою, бо йод коричневий, а вона біла, а білий в любий колір зафарбовується. Але стало до того темно-синього кольору. Це відбулося тільки через те, що йод як індикатор. Він є такі хімічні сполуки, індикатори. Йод в цьому випадку як індикатор, і він, бачите, зробив крохмаль таким синім кольором. Гарна така реакція, я піду покажу, так що. Бачите, що синього кольору, бачите, синій. Так, звичайно,
Якщо на картоплину капнути йодом, там будуть ті сині або темні плями. Так що можете повторити цей експеримент вдома. Так, думаєте, навіщо мені зараз лампочку? Бачите, скільки я маю лампочок різних? Ви думаєте, лампочка в руці може загорітися?